1905 рік 11 лютого крехів пастирське послання Митрополита Андрея до духовенства про катехізацію дітей. Вже кілька разів звертав я вашу увагу всечесні отці на стислий обов'язок священника катехізувати дітей у церкві. І точно ходити на науку релігії до школи. Денес до того самого предмету вертаю, бо з жалем мушу признати, що замало виджу ревності в тім напрямку, а мушу рішучо заявити, що ревність в сповненню того обов'язку вважаю за найправдивіше знам'я доброго священника. Намірна організація ординаторських комісарів дає мені надію. Що буде лучше. Однак гарячо Бога оту ласку прошу, щоб і саме духовенство загальніше відчувало цю потребу і ревніше цей обов'язок сповняло не лише під натиском власти, але й власного, собісного пересвідчення. До того днець хочу основно виложити конечність катехізації з гарячим покликом до вашої всечесні отці ревності щоб би над цією справою усильно трудилися. Підставою релігійного життя в чоловікові є навчання катехизму в перших літах молодості. Хто в 10 або в 11 році життя не має ще доброго поняття про Бога о головних правдах і віри і у своїх обов'язках зглядом Бога і людей? Це й певно не буде в житті добрим християнином. Пристрасть, наклонність до гріха будеться разом з розумом, а радше є в людині ще перед розвиненням розуму, в першій хвилі, в котрій людина зачинає розрізняти добре від злого, зустрічається із спокусою, принадою до гріха і легше в спокусу вдається, як вже тоді. Не знаходить підпори і ясно зрозуміти Божий закон і теплої заохоти до добра зі сторони душпастиря. Є вправді в першим ряду обов'язком родичів навчити дітей вже наймолодших літах молитися і уникати злого, але де культура низько стоїть, як не в однім з наших сіл. Де не було тому 10 і 15 літ ревного душпастеря, котрий був би навчив молодь катехизму, а родичів вихованню дітей, там родичі і діти мало дбають, і домашнє релігійне виховання мало або нічого не значить. В таких селах обов'язком священника є заступити родичів, і діти якнайскоріше в церкві мають навчатися. Аж жаль серце стискає, коли бачиться дітей, які є занедбані в селі, де недостойно, недбалий священник відмовляє вірним хліба християнської науки, не проповідує і не катехізує, виростають діти на пасовиську, не уміють по-християнськи перехреститися, не вміють молитви змовити, не мають найменшого поняття про Бога, про віру. Гидкі пісні, бридкі забави, нескромні жарти це перші приміри, які стрічають на дорозі життя. В неділю в свято дітей у церкві нема, бо родичі оте не дбають, не дбає і душпастер. Дикі зростають, тому і в молодім є ще віці тратять невинність, псуються, а з часом самі нещасні стають нещастям інших. Страшний рахунок на суді Божім віддасть душпастер, котрий мав обов'язок їх катехизму вчити. Чи ж може бути всечесні оці, щоб між нами знаходилося хоча й би лиш кількох таких, що цього обов'язку не бачать або не хочуть бачити? Чи може бути, щоб між нами були люди, котрі заслуговують на закид, не катехізує, не ходить до школи. Звідки ж таке засліплення і совість так невразлива на обов'язок з глядом дитини? Обов'язок з глядом дитини не сповнений, то річ страшна, бо так далекі має консеквенції, Та ж у тім слові може бути нещастя людського єства, та ж то слово, з котрого кров би випливала, якби йогося стиснуло. І найже тут хтось збере на свою душу, на свою совість, на своє вічне спасення обов'язок, не сповнений зглядом всіх дітей зі села. Справді справа та бременна і у вічне осудження і вічне прокляття, чим же заслониться на Божім суді священник недбалий, котрий знайде душі, що через його недбальство пропали навіки. Чи заслониться здоров'ям, дебалістю про тіло, котре кормить хлібом кривди дітей? Чи заслониться обов'язками родинними? Не дай того Боже, щоб його діти попалися в такі руки, якими є його руки зглядом дітей села? Чим вимовиться перед судею, що закине йому недебальство у Божому ділі? Бо справді, чи ж не є крайнім недбальством, Лінивством, недодаруванням, занедбувати найважніший з душпастерських обов'язків і спати спокійно, без гризоти сумління. Як же не маєш досить совісти, щоб сповнити обов'язки, як не маєш досить милосердя, щоб з милосердя для тих бідних дітей подавати їм науку, то бодай о самого себе подбай, нещасний. І бійся Божої кари, котра спаде на тебе, на родину, на діти. Будеш тривати в лінивстві так довго, як довго не постигне тебе Божа кара, бич караючої Божої руки ударить зі сторони, з котрої найменше очікуєш, і зломить грішне серце. Дай, Боже, щоб не пізно. Боїшся труду і праці, нерозумний. Не боїшся вічної муки, в лінивстві шукаєш задоволення, засмакуй працю, а пересвідчишся, що праця, а не відпочинок дає правдиве задоволення. Вибачте, всечесні отці, що картаю невідповідного священника ужив я бесіди, відповідного до його провини. Але признаюсь, кров у мені кипить нагадку занедбування обов'язку. О яким днесь говорю, і жаль серце стискає, коли бачиться, що священники обряду латинського більше трудяться в тім напрямку. Не вистачить, однак, учити і ремно учити, треба надто і добре учити, треба уміти з дітьми зблизитися, стати хоч трохи до них подібними лагідністю, добротою, зичливістю. Треба їх із собою з'єднати. Треба одним словом іти за приміром святого апостола Павла, котрий о собі міг сказати, в першому посланні до Солонян, друга глава, сьомий вірш. Треба дітей любити, ту любов їм оказувати і прибрати спосіб говорення, відповідний способові мислення дітей, і уживати виразів і порівнянь, образів, зближених до понять дітей. А щоб зуміти це все зробити, треба над собою працювати, в собі самім виробити прикмети доброго катехита. Треба стерегтися блудів, котрі можуть відкидати від катехита і катехізації. Кромі того, треба стерегтися остроти, нетерпеливості. треба катехізацію приготувати не менше як проповідь. Повинен проте катехіт у себе мати і студіювати не лише катехізм, але і книжки практичні про методи катехізації, бо не вистачить знати, що маєш вчити, треба знати, як мається вчити. Катехід, який у виясненні предмету уживає способу говорення, не цілком припустимого для дітей, або уживає порівнянь і образів, котрих вони не розуміють. Тратить лиш час без хісна для дітей. Головні правди віри мусять діти знати на пам'ять, так само, як молитви. Нехай, однак катехит не думає, що добре вчить, як діти лишень на пам'ять уміють. Те, що вміють на пам'ять, мусять так розуміти, щоб на питання інакше поставлене змогли дати добру відповідь. В міру розумового розвитку мусять розуміти те, що говорять. Не споминаю донець о програмі науки релігії в школах, о розділенню предметів на літа і години для народних шкіл, добре уложенні в підручнику отця Гузара. Зверну увагу лише на те, що дитина в своєму розвитку виходить від речей змислових і конкретних. Поволі і з трудом осягає абстрактні і загальні поняття. Для того є річчю конечною, щоб катехіт тою самою дорогою розум дитини провадив і розвивав. Неоціненною в тім напрямку установою нашої церкви є іконостас і святі ікони. Можуть вони послужити катехитові для вироблення в дітях найголовніших понять релігійних. Можуть до того послужити і образці, як образці Отця Джулинського. При цій нагоді пригадую всечесним отцям поручення, повторене вже кілька разів, щоб всечесні отці нарід заохочували до щоденних спільних молитов, де така практика прийметься, там не буде мати священник труду в наученні молитов і малих дітей. Самі природичах научаться. Знаю, однак, з досвіду, що та практика нелегко приймається там, де в народі нерозбуджене релігійне життя, і де священник кілька разів того напімнення і заохоти не повторяв на проповіді. Для того ще раз нині вертаю до тої самої ради і з всякою усильністю прошу. Щоб всечесні отці в своїх селах конечно впроваджували в життя спільні молитви християнських родин, мусимо дійти до того, щоб не було жодної християнської хати, в котрій би молитви інакше говорили. Де, однак, той звичай є ще незагальний, мусить катехит в першій ряді попрацювати над вивченням молитв. Мимо того, що після розпорядження виданого дня 15 лютого по всякій відправі в церкві будуть повторюватися всі молитви щоденні, через що і діти трохи научаться. Однак не залишіть всечесні отці над наученням молитв працювати і уважайте, щоб діти слів не перекручували і в міру розвитку свого добре розуміли. Що яке слово значить? Осібну увагу найзверне катехит на тих, котрі мають до першої сповіді приступати, і на їм не дозволить сповідатися, як довго не будуть мати відомстей потрібних до сповіди. Перша сповідь повинна випасти найдальше о сьомім році життя, бо в тім році дитина може уже грішити. Хоча Цю річ може і священник вирішити, коли дитина має перший раз сповідатися, най того, однак не рішає без родичів, котрих тим способом більше заінтересує до релігійного виховання дитини, Най це лишить родичам сказати дитині, що має до сповіді приступати, Най поучить їх у проповідях про вік. В якому і о способі, яким дитина має бути приготовлена, найвідповідальнішою хвилею на то буде приготування до пасхальної сповіді, бо потреба, щоб родичі кілька місяців наперед о тім думали і по своєму дитину приготовляли до тої важної хвилі. Перша сповідь дітей могла би випасти по святах великодніх, бо то час вільніший. Загальне приготування вірних до Великодньої сповіді може прибрати форму науки, котру родичі повинні дати дітям перед першою сповіддю. Така наука пригадує старшим їх власні обов'язки і приготує їх самим до доброї сповіді. При тім, приготуванню дітей безпосереднім на катехізаціях, а посереднім через родичів, особливий натиск положім Всечасні Отці. На конечність повної щирости, з досвіду знаємо, як наш народ склонний до страху і стиду при сповіді. Всесторонньо виясніть, що ані дитина, ані старий не має найменшої причини боятися сповідника, бо єсть обов'язком священника бути милосердним, лагідним, добрим до каянника. Мимоходом варто пригадати, що церква лишає вірним повну свободу сповідатися, навіть на Великдень перед будь-яким священником, не накладає на них обов'язку сповідатися перед своїм парохом, де би який священник від своїх вірних вимагав, щоби лише перед ним сповідалися, а до того був іще успособленням острішого і часом людей у сповіднях. Ганьбив, там, напевно, буде премного сповідей святократських, готов би оце заложитися зі священником, котрий би припадком через надужиття своєї власти або незнання Богослов'я такий обов'язок на вірних накладав, а переконав би його тим, що в часі сповіди самі вірні, голосно признали би мені, що не раз гріхи таїли. Так мені то не раз лучилося. Приготовлюючи дітей до першої сповіді, потреба їх на легких популярних примірах і случаях дати ясно зрозуміти, що єсть гріхом, а що ним не єсть, а більше від того всього піддати їм обридження до гріха і жаль. Сама теорія жалю боязни перед Божою карою і любови до Бога. З котрих то мотивів впливе жаль, мусить мати в маленькій голові іншу форму, як у нас, що не так виглядає, як в книжці. Єсть, однак, річчю незвичайної ваги, щоб при першій уже сповіді дитина мала правдивий жаль, щоб її мале серце, хоч трохи справді боліло над тими малими провинами, з яких сповідається це буде правдивою штукою катехита, так до дітей промовити, так їм зло гріха представити, щоб до першої сповіди приходили трохи з тим чувством і тим успосібленням, з яким до матері прибігає, упавши в калюжу болота, і з плачем просить, щоб мати личко і ручки обмила, там, де родичі дбають о виховання дітей, де з дітьми по-людськи розмовляють. Де нав'язуються поміж матір'ю і дитиною нитки взаємного порозуміння та взаємної любови, там дитина легко знайде у собі чувство жалю за ті недобрі діла, за котрі мама гнівалася або смутилася, а то чувство, трохи перероблене, станеться жалем за гріхи. Але дитина, що не взростає в атмосфері любові, котру родичі. Проклинають, котрі доброго слова не кажуть, котрої не розвивають розмови, дбалістю оказаною любов'ю і зичливістю, така дитина мало розвинена, а до того з притупленим чувством не так легко дійде до поняття того, що через гріх стратила, для того нелегко дійде до жалю. Зверніть проте Всечесні Отці, при категізаціях. При приготуванні до сповіді більшу увагу на занедбані діти, покажіть їм серце, загрійте їх любов'ю, бо лиш тим способом можете допровадити їх до доброї сповіді. Добре би було визначити якийсь реченець для першої сповіді дітей, щоби припадком та сповідь не минула неспостереженою в життю дитини і життю родичів. А і для того, щоб душпастер мав евіденцію дітей, котрі уже сповідалися, хоча й би і до школи не ходили. Менше більше два роки по першій сповіді, отже, по шостій, сьомій сповіді, в десятім-одинадцятім році життя належить дитину допустити до першого причастя. День першого причастя повинен бути для чоловіка справді днем великого, світлого, радісного торжества, днем пам'ятним, лишаючим на ціле життя наймиліші спогади. Треба його, проте, так урядити, щоби робив торжественне враження на дітей, аби довго наперед приготований був, довго з нетерпеливістю ожиданий, був великим сонячним днем. В тій більше є ще, як у першій сповіді потрібний уділ, потрібна праця родичів. На перше причастя вже рішучо потреба якогось сталого реченця. По множестві нехай буде ним день недільний або святочний, так щоби цілий нарід брав участь у торжестві. Може цей реченець зійтися з реченцем першої сповіді. Щоби молодшим дітям, котрі до причастя іще не приступають, піддати гадку очікування і приготування до першого причастя. Головним приготуванням до причастя є бажання, котре чим більше є духовним, то є чим більше дитина свідома того, чого бажає, тим більше зближена до любови Ісуса Христа. Щасливі ті діти, котрих зумів катехит добре приготовити до першого причастя, в котрих молоденьких серцях зумів кинути першу іскру Божої любови. Щасливі і ті діти, котрі до чистих невинних сердець приймають свого Спасителя, котрі научилися у нього вірити, з ним розмовляти, його любити. І перші сильні релігійні враження не раз у життю остережуть їх перед упадком упадаючих не раз двигнуть. Часом мужчина, що стратить віру, віднайде у споминах першої молодості в пам'яті першого причастя, страчене релігійне почуття і віру навернеться до Бога. Щасливий душпастер катехит, котрий має нагоду сповняти бажання Христа. Щасливий, хто може Христові Спасителеві єднати серця людей, за ким злість світу до них не вдерлася, з таким старанням одіти, таким приготуванням їх до першого причастя з'єднає собі душпастер, серця родичів, може більше як чим іншим, працюючи над дітьми, успішніше зможе над родичами працювати через діти навіть родину, що не жиє. Після Божого закону зможе просвітити світлом науки Христової, зробити з неї християнську родину. Бо що освячує родину, то це праця для дітей, та праця звернена до релігійного виховання дитини є сильним топчком релігійності для них самих, а радість, яку родичі мають і відчувають. Видячи, як їх дитина торжеством своїм тішиться, буде для них великою заохотою додальшої праці в тім самим напрямку. І душпастер знайде тим способом у родичів поміч, яку повинні йому в його душпастерстві надавати працею для дітей. Без сумніву, праця душпастера над дітьми є найсушнішою. Часточкою душпастерської праці не лише для того, що є найважнішою, але і для того, що без неї усяка інша праця мало хісна приносить. Маючи працювати над спасенням людей, маючи їх життя освячувати Христовою наукою, мусимо працювати над родиною християнською. Праця душпастеря, котра би не увзгладняла Залишала родину християнську, малий приносила би Хосен, не мала би такої актуальності життя тої практичності, яка є першою ціхою церковної праці. Увзгладняючи же родину, треба працювати для родини, не лише для одиниць. В праці же для родини перше місце займає праця над дітьми. То праця найважнішою і для того, бо має найбільше значення для будучності. А чим більше слідів, яка праця в будучності лишає, тим річ ясна є ліпшою і важнішою. Священник, котрий би і ревно в церкві працював, старався би о прикрашенні церкви, о відправу, о економічне піднесення народу, а занедбував катехізацію і школу. Наразився би на то, що в короткім часі по нім з його праці нічого не залишиться, навіть добробут матеріальний, котрий давав причинитися до зіпсуття людей, бо в праці його бракувало фундаменту, хата, котру ставлять, хоча й йому і вірним видавалася палатою, була основана на піску, для того не устояла у хвилі бурі. Бо будь-що будь Основне знання прав віри, знання катехизму є фундаментом, о котрім стоїть і християнське життя одиниці, і організація родини, і організація християнської громади, де того фундаменту нема або де воно слабе, ціла будова не може мати тривалости. Праця ця трудна, мозольна. Признаю. Але чи ж можна без мозольної праці осягнути тривалі успіхи? Ще один священник, ревний і вимовний, загріває своїми проповідями ціле село, стягне людей до церкви, змінить вдечим їх спосіб послуговування і думає, що великого діла доказав. Не перечу, що його праця була добра, але рішучо перечу. Що великим ділом було вже само в собі порушення залектування людей, релігійність в чоловіці, то не хвилевий ентузіастичний порив, то тривалі, хоч і тихі принципи християнського життя, Впоєні в розум, в серце і в совість, хвилевий ентузіазм добрий остільки, оскільки там тому служить, що глубше, основніше і триваліше. Знаю я, всечесні отці, вашу ревність в праці, знаю вашу любов до народу, тому і не сумніваюся, що спостережете так, як я спостерігаю, потребу усильної праці над молоддю. Якщо хто у вас у тій праці дещо і лишив, зробив це, певно, не зі злої волі, але з того блудного пересвідчення, що якусь іншу працю вважав за річ важнішу. Видавалося, може, не одному, що організувати касу або крамницю є річчю важнішою, коли проте обов'язок піти до школи ставав в суперечності з тими економічними заняттями, ті послідні видалися більше конечними від школи, бо ж вони мають загальне значення для цілого села. Бо ж найскорше треба рятувати людей від лихви нужди. Не перечу того. Безумно потреба праці економічної священника над вірними, нема річі, котру я би залишив, щоб вас, Всечасні Отці, до тої праці заохотити. Але рішучо перечу, щоб ця праця була працею важнішою від передавання науки віри в школі або катехізації в церкві. Ні, і сто разів ні. Важніша школа, важніша катехізація. Ту – Стислий обов'язок, там добровільна надобов'язкова праця, ту ширення Христового Царства в людських серцях, там лише приготування до тої праці, ту справа духовна, котра є задачею фахом священника, там праця, котра має лише єдинати йому серця людські і до церкви їх прив'язувати. Катехізація і без тої праці має своє значення. І значення першорядне, тривале, тамта праця, як не буде получена із знанням правди віри і з побожністю, буде лише кормом тілесним, а не дорогою до Бога. Не сумніваюся, що будете всечасні отці, одної гадки зі мною і що в будучності особливішу увагу звернете на школу і на катехізацію. Знаю, що вам більше йде о добро народу. Чим о вашу вигоду. Знаю, що коли працюєте ревно і над добром матеріальним, то не робите це для себе, не йде вам у любов людей, а у їх добро. А вже ж ніхто з вас не сумнівається і не може сумніватися, що єдиним правдивим, тривалим добром є вічне спасення в Христовім Царстві, де в безсмірній радості і хвалі будемо Богу в Тройці єдиному. Честь і славу віддавати Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь. Писано в Крехові в день перенесення мощей святого Ігнатія Богоносця 1905 року, Андрей Митрополит